Доброго дня! Сьогоднішня наша розповідь буде присвячена підсніжникам, унікальним рослинам, ефемероїдам. І цю розповідь буду проводити я, завідувач відділу природної флори Національного ботанічного саду імені Гришка, доктор біологічних наук, професор Віктор Іванович Мельник. Підсніжники – це рід рослин із родини амарилісових, однодольні рослини, які поширені переважно в Малій Азії і на Кавказі. Всього в світі нараховується близько 20 видів підсніжників, із них тільки 3 види зростають в межах України. Всі вони, майже всі вони є ранньовесняними ефемероїдами, тобто зацвітають рано навесні. Але серед них є дві рослини, які квітнуть восени, і вони належать до таких рослин пізньоцвітних. Підсніжник, сама назва говорить, що він розвивається під снігом. А коли вже сніг відтає, то вони вже масово розвиваються. І в інших мовах також в цій назві присутній сніг. Так, по-французьки «перснеж» – той, що пронизує сніг. По-англійськи «snowdrop» – снігова краплинка. А латинська назва «галянтус» означає «молочна квітка», тому що колір квітів всіх підсніжників молочно-білий. В Україні зростає 3 види підсніжників. Найбільш поширеним серед них є підсніжник звичайний «галянтус ніваліс», який в нас зростає від Карпат до Придніпров'я, в основному в правобережній Україні, але трошки заходить і на лівобережну Україну, де перебуває на межі ареалу. Інші види є більш рідкісними. Підсніжник складчастий. Основна частинка його ареалу – це гори Криму. А також є далеко відірваний так званий окремий ексклав підсніжника складчастого в Холодному Яру. Нещодавно Холодний Яр став національним природним парком, і це гарантія того, що ця унікальна рівнинна популяція збережеться в хорошому стані. І найбільш рідкісний український підсніжник – це підсніжник Ельвеза. Всього відомо 11 місць зростання цього виду, переважно в Одеській і частково в Миколаївській області. Перед нами найбільш поширений в Україні підсніжник звичайний «галянтус ніваліс». Хоч він і більш поширений, але не менш красивий, не менш граціозний. Просто чудова рослина, яку потрібно охороняти, особливо в наших умовах на східній межі ареалу цього рідкісного виду. Перед нами підсніжник складчастий. Характерна риса його морфологічної будови, його широкого листка, така складка, яку чітко її видно, ви бачите цю складку, яка розділяє листок на дві частини. Всі три види українських підсніжників внесені до Червоної книги, і всі вони потребують дбайливої охорони. Більш поширені підсніжники в Малій Азії, в Туреччині і на Кавказі. Серед кавказьких видів слід відмітити підсніжник Воронова, який відзначається більш салатовим таким кольором, світло-зеленим кольором підсніжник Воронова, підсніжник кавказький, підсніжник Краснова, дуже рідкісний, який зацвітає пізніше від інших підсніжників. Коли ми проїжджаємо вздовж автотрас, коли ми буваємо на ринках, то ми бачимо дуже непривабливу картину, коли люди продають
підсніжники, які зібрані в лісах. Ці ж рослини рідкісні, вони перебувають під охороною, їх треба берегти. А люди виривають, а ще гірше, вони їх викопують і продають. Ну, це дуже недостойно людини, які б обставини життєві не були, але ми не повинні нищити те, що нам дано природою чи Богом, як хочете, так це й розумійте. І ми це повинні в найкращому стані передати наступним поколінням. Це не лише нам належить, і ми їх повинні зберегти. Червоний колір червоної книги – це сигнал тривоги, і ми повинні берегти ці види, і ні в якому разі не можна їх викопувати в лісах. Якщо ви хочете вирощувати підсніжники, то вирощуйте їх на своїх грядках. Є спеціальні сортові види. Це розвинена галузь квітникарства. Особливо в країнах Європи, зокрема Великобританії, ви можете одержати хороший посадковий матеріал і вирощувати сортові підсніжники в себе на присадибних ділянках. Але ні в якому разі не можна їх викопувати в лісі. Я вас прошу, свідомі громадяни, не купуйте підсніжників на вулицях, на ринках, біля супермаркетів. Якщо не буде попиту, то не буде і продажі цих унікальних рідкісних рослин, які заслуговують турботи, а не якогось гендлювання. Не можна підсніжники викопувати в природі, але дуже небажано, я б сказав би заборонено, висаджувати підсніжники в ліс культури. Адже ми повинні зберегти їх чистий генофонд, той, який створила в природі, той, який створила природа. А ті підсніжники, вони мають зовсім інше походження, ніж наші українські. І є небезпека того, що буде втрачена чистота цих наших популяцій. Так що ні в якому разі не потрібно займатися такими непродуманими так званими екологічними акціями посадка підсніжників із грядок в природу. Цікавий історичний факт, що наші українські, зокрема кримські підсніжники, дали початок культивуванню підсніжників в Європі. В 50-х роках 19-го століття відбувалась війна, Кримська війна, коли англійці, французи, турки вели боротьбу проти москалів, таку боротьбу, яку ми проти них, проти цих орд ведемо зараз ми, українці. І в жорстких цих умовах перебували солдати і офіцери в окопах, але єдине, що їх радувало, це розквітлі навколо підсніжники, складчасті кримські підсніжники. Англійці – це люди з тонким відчуттям краси, в них дуже розвинене декоративне квітникарство. І от вони звернули увагу на ці красиві рослини, зібрали їхні цибулини, висилали додому до Британії, а потім, коли закінчилась війна, вивозили їх до себе додому. І це дало поштовх до розвитку культивування підсніжників в Європі. І започаткували це саме кримські складчасті підсніжники, а потім вони вже звертались до тих місць, де підсніжників більше зростає, вивозили їх із Туреччини, із Кавказу, але початок культивування підсніжників в Великобританії і в Європі в цілому і так звана галантофілія, галантус по латині підсніжник, любов до підсніжників, саме започаткована була в Великобританії в середині 19 століття. І цей процес триває і зараз. Дуже висока культура вирощування цих рослин в Європі. Існують велике сортове різноманіття. І зараз цей період Великобританія в культурному ландшафті Великобританії і всієї Європи в цей період, в березні місяці, переважають підсніжники. Відділ природної флори займається вивченням рідкісних та зникаючих видів рослин нашої прекрасної України.
І от підсніжники є одним із найбільш рідкісних рослин нашої флори. Ми їх детально вивчаємо. Була захищена дисертація про підсніжники в природі і культурі Світланою Яківною Діденко. І в результаті наших досліджень встановлений сучасний стан популяції всіх трьох видів роду підсніжник в межах України. Зокрема, встановлена східна межа поширення підсніжника звичайного. От колись в 70-х роках в Ленінграді була опублікована монографія Амаріллісової флори СССР такої видатного знавця амаріллісових професора Артюшенко. Але якщо порівняти ті дані, які є в цій монографії, наші дані, то їх значно більше і вони значно вищої якості. Як я вже сказав, встановлена межа поширення підсніжника звичайного в нас в Україні. Вперше встановлено зростання складчастого підсніжника на рівнині. І встановлений стан популяції надзвичайно рідкісного підсніжника Ельвеза в Одеській і Миколаївській області. Була опублікована монографія про підсніжники флори України, а також ряд статей, в тому числі в міжнародних ботанічних журналах, таких як «Фітологія Балканіка». Одним із аспектів наукової діяльності відділу природної флори є інтродукція та охорона екситю рідкісних та зникаючих видів рослин природних флор помірного поясу Євразії. В зв'язку з цим ми маємо унікальну колекцію видів роду підсніжник флори Кавказу, яку започав ще наш видатний ботанік професор Харкевич. Ми маємо унікальні успіхи в справі збереження українських і кавказьких видів підсніжників екситю, тобто поза межами природних місць зростань. І, зокрема, ми маємо унікальну колекцію підсніжників флори Кавказу. Ось перед вами унікальна інтродукційна популяція рідкісного виду підсніжника, який називається підсніжник Воронова, Галянтус Воронові. Від інших видів підсніжників він відрізняється світло-зеленим салатовим кольором своїх листків. Перед нами підсніжник кавказький. Він відрізняється від підсніжника Воронова, про який ми щойно з вами розмовляли, більш темно-зеленим кольором і тоншим, більш тонкими листками. Перед нами підсніжник лагодеський. Він відрізняється вузькими темно-зеленими листками. Це рідкісний вид флори Кавказу, ендемік флори Кавказу, тобто він ніде не зустрічається за межами цієї гірської країни, а в нас в колекції ботанічних садів він уже близько 30 років існує. І це є хорошим прикладом охорони цього рідкісного виду екситю, тобто поза межами його природних місць зростання.